Вже більше місяця простір відвідує 15-річна переселенка з Херсонської області Софія. Дівчина говорить, тут бере участь у майстер-класах. Я дізналася ще на початку весни, ще в Кропивницькому ходила в цей простір. Потім ми переїхали в Миколаїв і почали ходити в Миколаїв. Мені дуже подобається ця група з психологиною Іриною. Ми тут пізнаємо себе, спілкуємося, проводимо добрий час. Затишно спейс у Миколаєві працює з 5 червня, говорить психологиня Ірина Мороз. До простору можуть завітати дівчата та жінки будь-якого віку. Для дітей від 3 років є ігрова кімната. Головна ідея цього простору – це, насправді, називається затишно спейс. Облаштувати затишне місце для наших дівчат і жінок, щоб вони могли прийти до нас, почувати себе у безпеці. Ми проводимо різні психологічні тренінги, надаємо юридичні консультації. У нас є юристка в просторі та соціальний працівник. Ведемо підліткову групу також, щоб дівчатам було з ким поспілкуватися та чомусь навчитися корисно. Ми тут проводимо арт-терапію, нейрографіку, різні заняття на саморозвиток. Дівчата, підлітки хочуть дуже спілкуватися. У них це був головний запит. У Миколаєві для відвідувачок простір відкритий з 10 до 17 години, з понеділка по суботу. Реалізується проєкт благодійним фондом «Восток СОС» спільно з міжнародними партнерами, розповідає Ірина Мороз. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.